Через що ви затримуєте? Черговий. Перевіряю автомобіль. У вас висить база, висить. Ми дзвонили, висить. Скажіть, ви задержуєте чека? Він зараз свободен? Поки ні. А він підозрюється в чому? Согласно закону міліції. Підозра є? Дивіться, протокол затримання буде? Зараз буде протокол? Буде протокол. Пишіть тоді, зараз протокол затримання. Зараз пишіть протокол затримання. Починайте. Починайте писати протокол затримання. А ми поїдемо, позвонимо, і вон приїдемо. Ми громадяни України! Автомайдан — это был как бы такой внешний раздражитель. То есть это люди, которые конкретно ездили уже по всем районам, по адресам и кричали, что там Янукович — вор, Захарченко — вор, Пшонка — вор, вот, и так далее. То есть, ну, мы мешали им, реально, начали мешать. Зека на нари! Захарченко до пари! Зека на нари! Захарченко до пари! Это единственный способ — достукатись до них и показать. Шановні, будеш ти міністром, чи генеральним прокурором, чи навіть прем'єр-міністром, ти не зможеш сховатися від народу. Ти не зможеш усіх пересаджати та усім заткнути рота. Когда наше движение не только приносило моральний ущерб великим мира сего, которые понимали, что обычные люди нашли способ к ним достучаться, а мы понимали, что мы еще стираем страхи своим движением. Я вообще человек аполитичный, то есть скажи мне, что нужно пойти за каким-то политиком, с места не сдвинешь. Вот. Я, ну, здесь я не поддерживаю ни одну политическую силу, потому что, ну, я взрослый человек, и я немножко, как бы, ну, понимаю многие вещи, да, то есть, ну, поэтому я здесь, потому что мне надоело бандитизм этот, коррупция и беспредел. Вот. Просто беспредел. Потому что ребят, которых избили возле Стелла, это беспредел. Как бы там ни было, какие бы ни были там, почему они там стоят, ну просто вот отбросить и оставить одни факты, людей пришли и избили. Почему? Вот. То есть поэтому я и здесь. У буденному житті Валерій – ландшафтний дизайнер. Але з початком громадянського супротиву він залишив всі справи і приєднався до автомайдану. З кожним автопробігом до будинків можновладців учасників цього руху ставало все більше. За два дні до Нового року автомайдан вирушив до Межигір'я. Це була одна з наймасштабніших акцій протесту. Ще ніколи до того біля резиденції Віктора Януковича не було так багато людей. По оцінкам ГАІ в нас було 2800 автомобілів. По нашим оцінкам і знімкам з Google там було 3500 і, можливо, навіть було більше. Пробка по трасі стояла в кілька рядів на багато кілометрів розтягнулася. Самого Києва сюди тягнеться, суцільно. Повністю вся вулиця була Тирська. Весь Київ їде сюди. Тут ваші друзі, можуть бути ваші батьки серед цих людей. Подумайте про це. Автомайданівці анонсували свої акції у відкритому режимі через соціальні мережі. Тому міліція знала про візит і заблокувала всі під'їзди до Межигір'я.
А на якій підставі тут перегорожу? Ми як депутати хочемо приїхати. Працівники знаходяться для забезпечення охорони громадського порядку. Але ми як народні депутати хочемо приїхати туди. Як мені бути, як народному депутату? Перший кордон. На жаль, є постанова суду адміністративного про заборону будь-яких зібрань. А це не зібрання. Так я як народний депутат хочу приїхати. На зібрання. От я як народний депутат можу приїхати. Стоїть Беркут. Ті внутрішні війська, для чого? Банду! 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 Цель нашей акции была показать то, что если власть не остановится ломать нам кости и сажать нас в тюрьму, мы вас вынесем на руках. Вам не хватит барьеров. Мы уже настолько против, что вы нас не остановите. Вы можете убить и поломать часть нас, посадить в тюрьму. Но нас так много, что в следующий раз мы придем за вами. Спершу автомайданівці стали особистими ворогами ДАІ. А після сутички біля Святошинського райсуду, коли активісти руху змусили беркутівців, що побили мирних протестувальників, зняти шоломи, помста з боку силовиків була неминучою. Тобто вони либо повинні були на коліні впасти і сказати, що ми більше так не будемо. Ну, там треба було факти зареєструвати, що хто це був. Тому що винні повинні понести наказання, і вони таки повинні понести. Поэтому решили, что надо с них снять шлемы и маски, и чтобы журналисты запечатлели их замечательные лица. Снимайте шлемы, снимайте маски! Все нормально, все нормально! Снимайте шлемы, снимайте маски! О, не-не-не, давай, давай, давай! Не-не-не, снимаем! Мы сделали коридор, Дима Булатов, я и еще каких-то два парня самообороны, таких здоровых, сдерживали, реально толпу сдерживали, потому что их бы просто убили там, наверное. Дальше происходило. Начали собираться люди, да и все. Собираться. Наши ребята с Автомайдана приехали. Самооборона начала подтягиваться. Люди со всех микрорайонов, с Харькова, там со всего города начали съезжаться люди просто. Вот. Мы их окружили и не дали им проехать. Потом колеса им попробивали. Вот. А потом они с позорами уехали оттуда. Поснимали маски, там шлемы. Приезжай сюда, как нормальный человек, веди себя, никто тебе не... А приезжай сюда на Владимировскую, подняв все машины, так убивать надо. Супермаркет. Это не только идея, подтверждаю, за то, что страна, а это еще мой город. Вверху стара Новодницкая, 4 машины ДАИ, и возле них сразу где-то порядка 20 людей в штатном. Саме Автомайдан замість міліції взявся патрулювати столичні вулиці, коли влада звезла до Києва тисячі хуліганів, так званих тітушок. За гроші ці молодики вчиняли провокації, трощили машини та били людей. Частину автобусів з провокаторами вдавалося перехоплювати ще на під'їзді до столиці. Ви думаєте, що тут всіх б'ють, всіх убивають і так далі? Нічого тут такого не відбувається. Я вам розкажу, що сьогодні ночі в Києві произошло. Значить, сьогодні в Києві групи молодих людей, одетые в черное, в кроссовках, громили магазины, ходили. Беркут пошел на штурм. Не потому, что против Беркута было что-то применено. То, что происходит на Грушевского сейчас, это такой тактический бой между Беркутом. Хотя Беркут стреляет пулями. Вот на самом деле. Я вам расскажу честно. Никто против людей ничего не имеет. Вы с какого города? Николаев. Замечательный город, вам сказать. Тех 200 гривен, то, что вам пообещали, чтобы вы вышли, постояли в этом зверинце вокруг, и вас закроют беркутом. Это ж было. Вы что, не слышали, как люди пытались порваться, чтобы куда-то выйти в город, их не выпускают оттуда? Люди приезжают в Мариинский парк, стоят, перед ними выступают Калашников, люди кричат «Путин, Путин!». Беркут сегодня стрелял по операторам, по прицельным огнем. Оператор стоит с камерой, и в камеру влетает пуля. Ездили на машинах. Видели там, они группами, там, кто там, видели там по 20 человек тоже там. Ну как, останавливались и, как бы сказать, проводили с ними, как это называется правильно, разъяснительную беседу. И бросились
такой квест. Поймай тетушку. Да. Ты в этом участвовал? Ну да, конечно. Со своим другом верным и соратником. На Подоле, на Нивках, да. Там куча была тоже группа. Они просто разбросались по всему городу. Автомайдан! Інформація про тітушок надходила з усіх районів Києва. Переважно їх розселяли у гуртожитках на околиці. Тут як в лучших домах Парижа вас зараз упакують. Паспорт забрали у тебе? Да, уже дали. А уже дали? Телефон какой? Руки вперед, руки вперед, выставь, пожалуйста. Сейчас я упакую, телефон найдем. Последников шмонайте, у них что? Они же нашли траву. Трава есть. Там отдать тоже в этот штаб. Гривень 300 или больше? 300-400. Твои обязанности. Или они надеялись на то, что, ну, что люди так не подымутся, что это как в Донецке может пройти вариант или каким-то Луганске. Вот. Они, видимо, может, не понимали, что здесь как бы не Луганск и не Донецк. Но киевляне встали и вышли посреди ночи, и женщины все. И... Это еще один. Вадим, Вадим. Это твои. Только бить не надо. Не, не бьем, мы не да. бьем. Мы еще один. Не бьем. Бить нельзя. Дай свои, где твои. Только разорвал. Так, тихонько, друг, давай я наберу. Прошу, я не могу. Куда идти надо? Надо. Как зовут? Коля. Давай. Прости, Коля. Мы сейчас отдадим телефон. Не переживай, честно. Коля, мы нормальные парни. Не переживай. Мы, если ты не агрессивен, мы нормальные. Никто пить не будет. Не будем же бить. Майдан на сцену. Телефон чей? О, мой. Камера. Там человек хочет чисто сердечное признание сделать. Звідки ви? З Полтави. Коли приїхали? Я позавчора. Позавчора? Позавчора. І що ви вчора робили? Вчора стояла там. На Маріїнському парку? Вот, мы их накормили, напоили, отогрели, да, объяснили, потому что у них было очень много дезинформации. То есть они реально не ожидали. Много из них были спортсмены, нормальные ребята. Мы не доехали до Дома профсоюзов, они уже сказали, что да мы, ну, как бы вообще с вами. Активісти Автомайдану координували свої дії через спеціальну комп'ютерну програму, яка перетворювала телефон на рацію. Так, водії передавали інформацію про блокпости міліції та небезпеку. Коли надійшла команда по рації інформація, що біля Щорса є побиті машини, ми теж спершу не повірили, а тут Автомайдан зник. Коли ми їздили в цих пошуках автобусів, почалося чітке спрямування нас сюди, в бік Печерська. Ми їдемо, я приїжджаю там повз Маріїнський парк. Я під'їжджав звідти, намагався повернути сюди, оскільки інформація була, що тут є побиті машини. На під'їзді я пригальмував, і автобус з Беркутом вискочив десь тут за рогом. Підрізав мене, я зупиняюсь, вони в цей момент розбивають все скло з боку проїжджої частини і починають бити вже в салон. Я кажу, що я зараз вийду, ну, в чому питання? Я показую, що в мене немає ні зброї, нічого. Коли б скло було вибите, тоді я вже і заблокована моя автівка, я був змушений вийти, повалений на підлогу. І далі моє життя вже було автозак і СІЗО. Один з перших теж фраз, яку вони сказали в автобусі, що всі будуть пам'ятати цей ніч, як ніч сафарі Беркута на Автомайдан. Это был заказ, это было заранее спланировано одновременно акция и на Щорса, и на Крепостном. Ну, а исполняли их достаточно высокие чины в милиции. За деньги. В той день я розумів для себе, як і більшість нашої країни, розуміли, що це віще може стати останнім. Тому що були прийняті ганебні закони, які, за якими нас могли посадити до в'язниці на 15 років будь-за що. Просто за те, що ми їздимо там ще у шістьох з друзями дорогами нашого міста. Ми розуміли, що на цьому віші наші псевдолідери повинні нам або щось сказати, або ми повинні взяти владу в свої руки.
переломити хід історії, хід цієї революції, яка до того часу залишалась мирною. Ми призвали цих трьох псевдолідерів обрати одного організатора, лідера спротиву. І всі сподівалися, що цим лідером буде Кличко. Але Кличко також нічого нормального не сказав. І тому я йому висказав все, що про нього думаю, все, що думаю про цю трійцю, висловив прямо на сцені йому в очі. Тому що розумів, що це крах, зараз буде просто крах. Люди, я бачив, що люди розвертаються, люди зневірились, вони йдуть додому. Люди піднімають плакати, які тут же малювали. Дайте нам план дій, або йдіть геть, хватить базікати і все таке інше. Злість у мене вирувала така, що я не стримався і я попросив слова. Якщо вони не визначать лідера, який візьме на себе відповідальність, ми мирним шляхом, нікого не закликаю ні до яких дій, мирним шляхом станемо навколо Верховної Ради. Всі, хто мене підтримує, беріть автомобілі, приходьте, ми будемо стояти до останнього. Люди таки рушили до Верховної Ради. На вулиці Грушевського їх зупинив кордон силовиків. Думки протестувальників розділилися – прориватись чи відступати. Це вулиця, ви блокуєте вулицю, це порушення законодавства. Це 273. Я как бы не поведу людей на травматизм и на гибель, что мы пока что добиваемся всего мирным путем. Дальше, что будет происходить, мы посмотрим. Сегодня праздник. Позиция Автомайдана отличалась отсутствием радикализма. Мы помогали всем провозить дрова, подвозить медикаменты, собирать деньги, покупать бензин, привозить для генераторов, для палаток, в которых жили люди. Мы делали очень много. Но у нас была обязательная составляющая – это отсутствие радикализма. Тепер вже ніхто не міг стримати запалу людей. Ситуація вийшла з-під контролю. Ані Автомайдан, ані лідери опозиції не мали достатньо впливу, щоб швидко загасити народне обурення. Я чесно скажу, я того до кінця не розумію. Я думав все ж таки, що ми пройдемо, що розтуляться, тому що законних прав нас не пускати, вони ніяких не мали. Ось, я сподівався, що нас пропустять, ми все ж таки прийдемо до Верховної Ради і будемо стояти там. Але коли ми сіли свої автівки, перші ми виїхали на Грушевського, під'їхали до кордону, ось, і стали, вперлися цей кордон, повиходили з автівок, і потім прийшов натовп увесь. Я зрозумів, що нас уже ніхто туди не пустить, і потім вже почалось те, що почалось. У нас було требування, щоб нам далі проїхати. Просто без никаких там, без амуниции, без ничего, без оружия. Вот, мы заезжаем как бы к Верховной Раде там и там протестуем. Ну, естественно, нам этого не дали сделать. Ну, все переросло в какое-то противостояние. Противостояние, потому что действительно пришли люди, которые готовы были к решительным действиям. Да. Те кричали: давайте штурмовать. Андрей Порубий бегал, кричал, говорит: давайте не будем штурмовать, успокойтесь. А вот, ну, а потом... Потом началось. Тримаємо палатка, да, молитвенная была. Я зашел туда, ну, и там были несколько человек протестантов с разных церквей. Был православный парень, был, мусульманин и кто-то еще, не помню. Мы вместе молились, это чудо, ну, за одну цель. То есть это объединение, это очень сильно еще. Перший раз від початку Майдану Валерій залишив свою машину і пішов далі пішки, готовий навіть до бою. Ран
которые участвовали в войне, да, они не могли себе позволить меч выкованный, потому что это очень дорого было. Но это все равно сейчас, как мне, допустим, купить, я не знаю, там, Мерседес 600-й новый. Так же, как простому крестному самураю. Ну, а такими мечами они ходили на войну. Они прекрасно справляются даже с любой защитой. То есть он вся с виду пластиковый, но он очень разрушительный. Поэтому я надеюсь, что его не буду здесь применять. Стояли, ждали приказа. Потому что я лично хотел идти на штурм. Я переоделся, я был готов. Я взял с собой верного друга моего и соратника, который меня никогда не подводил. Я даже просил Андрея, говорю: Андрей, дай команду, потому что, ну, хватит, серьезно, хватит уже цацкаться. Вот, мы свободные граждане, не могу понять, почему нам мешают пройти в Верховной Раде. Не знаю, я другим ничем не владею, как бы. Я вот рукопашная, здесь смысла нет, потому что у них дубинки, у них защита, которую руками пробить невозможно. Вот. А Бакен, я думаю, справится с их защитой и, в принципе, с их дубинками. Да? Да, ну мы же каждый день тренируем. Я уже, конечно, месяц не тренирую, потому что я здесь. А так я каждый день тренируюсь, и мы каждый день фехтуем. Поэтому приходится. Моя жена говорит, что я изменился полностью. То есть она говорит: я тебя не узнаю. Ну, я не знаю. Я не знаю, как вернуться к той жизни, которая была у меня до этого. То есть сейчас оставить это и опять заниматься ландшафтным дизайном, там, как-то в зал ходить, там, и все то же самое, что я делаю, я уже не могу. Я не могу уже успокоиться. Она говорит: все, оставь, хватит, все, революция прошла, давай теперь жить, как мы жили. Я говорю: нет. Как это? Минуточку. То есть я буду здесь теперь жить так же, как я жил, и понимать, что там дальше начинают так же грабить, где работают все эти же схемы коррупционные, все те же люди. Супер. И что дальше? К чему погибли эти 100 человек? На Грушевского Беркут начал подстреливать резиновыми пулями. Подтверждаю, влетело в ногу. До утра простоять и там подтянутся все.